Ландшафтні наземні світильники були встановлені вздовж алеї напроти будинку культури у селі Визирка декілька років тому. Кажуть, що увечері вони гарно підсвічують темну частину вулиці, де розташована зона відпочинку. Мабуть, комусь це стало не до вподоби, бо впродовж останнього тижня декілька світильників було розбито. Ось відео, де оркестр «Визирські Сурми» йде вулицею Олексія Ставніцера. Світильники ще цілі. Були вони робочими ще й тиждень тому, коли ми опитували місцевих жителів біля будинку культури. Мешканці та гості Визирки засмучені такою новиною. Ну, що можна сказати? Люди в нас такі, безпардонні, безалаберні. Ну, що зробиш? Ну, коли це случилося, я чесно не знаю. Ну, ви знаєте, це молодь ночі такі неблагодарні, невоспитані. Це залежить від батьків. Треба їх виховувати, цих дітей. Смотриш там, возле, бувати возле води з ночі. Ми я приїжджаю, часто водичку беремо, там сильно хороша вода. Набросають за ночь бумаги этих. Ну, хто це? Тільки молодь, правильно? Мнение, конечно, це плохо, це вообще. Да. Ну, це перший раз такое, такого не було ще. Порядочних один вандал. Хто це зробив? Не менш розчаровано таким випадком і керівництво Визирської сільради, бо на благоустрій сіл громади постійно витрачаються чималі кошти з місцевого бюджету. Відповідальність буде нести кожен, хто наносить шкоду майну, в тому числі і комунальному майну. Механізм і алгоритм наступний. Фіксується правопорушення, подається власником майна, в тому числі комунального майна, заява до поліції. Поліція виїжджає і складає протокол, акт, і розслідує, якщо застає особу за вчиненням злочину, то вона безпосередньо складає протокол щодо цієї особи. Якщо цієї особи не виявлено, то вона здійснює заходи щодо виявлення особи винною у скоєнні цього правопорушення чи злочину. Але у будь-якому випадку, чи це є адміністративна відповідальність, чи це є кримінальна відповідальність, шкода, яка буде завдана майну, вона має бути відшкодована. Тому або в рамках кримінального провадження буде подано цивільний позов від Визирської територіальної громади чи іншої юридичної особи, на балансі якої знаходиться майно, і відшкодовано буде вартість всього майна. Крім того, особа понесе відповідальність згідно кримінального кодексу і буде сплачено або штраф, або буде притягнуто до іншої кримінальної відповідальності, в залежності від шкоди. Обнадійливим є те, що на центральній площі Визирки розташовані камери відеоспостереження, тому знайти порушника стане, мабуть, справою часу. Щодо злодія, який розтращив майно громади, його поведінка є проявом не тільки недолугості, але й в певному сенсі зради. Коли наші хлопці боронять рідну землю від підступного ворога, який руйнує українські міста і села, такий вчинок демонструє, що хтось у нашому рідному селі інколи поводиться не краще ворога.